«Вітіскоп». Готові взяти участь у чемпіонаті, тобто вийти на старт хокейний клуб «Кременчук», хокейний клуб «Дженералс» Київ і хокейний клуб «Вітязь» Харків. І от вже приблизно так десь місяць шукають ще одну команду, четверту, тобто кількість команд повинна бути на одну більш, ніж п'єдестал Пошани, щоб відсіяти одну команду. Але цю команду ніяк не знаходять. Теоретично існує десь на папері київський «Сокіл», як флагман колишній вітчизняного хокею. Донбас Донецький відмовився від участі взагалі в усіх змаганнях і континентальної хокейної ліги там не вийшло. І в національному чемпіонаті після провалу проєкту Української хокейної ліги Донбас вирішив взагалі не брати участі в чемпіонаті. Ну і головне – це компаньйон. Це взагалі окрема історія, чемпіон України, який от буквально кілька днів тому відмовився від участі в континентальному кубку. Фактично це для представників таких країн, як Україна, там Польща, Угорщина. Це єдине змагання кубкове, де можуть брати чемпіони участь. І от якраз через нестачу фінансування, тобто катастрофічну нестачу, компаньйон змушений був відмовитися від поїздки у Францію на етап, півфінальний етап континентального кубку з хокею. Ціна питання щодо поїздки саме компаньйону була 20 тисяч євро. Ну, здавалося, да, от в сучасному спорті, навіть в професіональному спорті, знайти такі гроші було б не проблема, в принципі. Але у компаньйона зараз настільки серйозні проблеми із фінансуванням, команда фактично не готується, не тренується, не виходить на старт чемпіонату. І от підвела, в принципі, всю країну. Тобто відмовилася від участі в континентальному кубку, хоча у 2006-му у нас же такий випадок був, а ТЕК. «Вітіскоп» – спортивне відео.